добір пройшли 41 рекрут. Після цього вони пройшли всі відбори фізичної підготовки, психологічної підготовки, здавали всі тести, пройшли п'ятидобовий курс витривалості. Після цього вони були зачислені на 8-недільний курс навчання. Вони проходили тактичну, психологічну підготовку і вивчали законодавство. Кожен поліцейський може заповнити анкету і після цього буде оголошено, коли вони будуть здавати фізичну, психологічну тестування, п'ятидобовий курс витривалості. Якщо ці всі нелегкі випробування вони пройдуть, будуть зачислені на 8-недільний курс навчання. Головні вимоги поліцейських – це повинен бути поліцейський, який працює 3 роки в поліції, чи був в зоні АТО. Гордостю може бути вік від 22 до 35 років, може стати жінка, але вона повинна пройти той же самий відбор, що і чоловік. Будьте достойні! Слава Україні! Героям слава! Остання робота КОРДу – це в одній з західних областей. Правопорушник, використовуючи свою власну зброю, взяв там сім'ю заложники, і тільки професійні дії спромогли його знешкодити і при тому залишити живими всіх учасників цієї події. І таких випадків дуже багато. Наприклад, вчорашня, внутрішня, ранішня, коротка миттєва робота КОРДу серед міста Києва, коли один із громадян, громадянин в стані алкогольного сп'яніння взяв заложники своїх власних дітей. Але для того, щоб проникнути в квартиру, для того, щоб він не зміг лякатись, не зміг чинити собі щось дітям, тобто і застосовується КОРД.